Доброго вечора, ми з України. People's Project – всеукраїнський центр волонтерів. Це цілеспрямована команда відданих своїй справі професіоналів, яка безперервно вже понад 8 років працює пліч-опліч для допомоги та підтримки Півдня та інших регіонів України. За цей період понад 100 реалізованих благодійних проєктів у галузі оборони, медицини та суспільних ініціатив, сотні мільйонів гривень, зібраних на допомогу народу України. Головний принцип роботи People's Project – це абсолютна прозорість, регулярні фінансові звіти та відповідальність. Долучайтесь до ініціатив та зборів. Вступайте в ряди волонтерів peoplesproject.com. Разом ми сила. Разом ми переможемо. Слава Україні!